Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про результати чергової сесії облради. В нашій студії депутат Дніпропетровської облради Павло Хазан. Павло Хазан – політик, громадський діяч, вчений. Автор наукових робіт в галузі екології, енергетики, економіки та статистики, поетичної збірки «Сі-мол», «До-мінор» та музичного альбому «Source». Учасник бойових дій, кавалер ордену за заслуги 3-го ступеню. Улюблена страва – риба. Хобі – гра на класичній гітарі. Вітаю вас, Павло, в нашій студії. Доброго дня. Тож, сьогодні пройшла 3-я сесія обласної ради. Тож, є важливі результати її. Тож, розкажіть, будь ласка, про головне. Сьогодні головне, що ми прийняли бюджет, було 8 питань. Але, звичайно, що це важливо прийняти бюджет перед Новим роком. Ми заслухали звіт і відповідні пропозиції, і було проголосовано бюджет. І доходи обласного бюджету зараз складають 9,3 мільярди гривень. І доходи загального фонду складають 7,9 мільярдів, соціального фонду 1,4. Павло, да. А скажіть, якщо порівнювати бюджет минулого року і наступного, то вони приблизно однакові чи ні? Ну, насправді важко порівнювати ці бюджети, тому що зараз був зараз коронавірус, локдаун, бюджет, звичайно, скоротився. І, знову ж таки, трошки змінилася структура, взагалі, фінансова структура. Але, звичайно, те, що стосується, можна точно сказати, що попередній склад облдержадміністрації працював дуже погано. Тому, звичайно, що якщо ми робимо висновки по цифрах, то, звичайно, цифри... Тобто, ті цифри, з якими зараз облдержадміністрація, новий склад облдержадміністрації прийняли справи, то вони, звичайно, нижчі. Зрозуміло. Ми щодо зміни керівництва обладміністрації ще з вами пізніше поговоримо. А щодо бюджету. Загалом, його прийняття саме сьогодні – це дуже добра справа, так? І дуже важлива. Це хоча необхідна справа. Хоча це і рамковий бюджет. Так. Його потрібно якнайшвидше прийняти, щоб потім мати можливість вже працювати з документом, так? Вже з прийнятим, і потім його адаптувати, змінювати і покращувати. Звичайно, це необхідно. Це абсолютно необхідна частина роботи обласної ради як законодавчого органу нашої області. Тому ми не могли не прийняти бюджет. І, на мій погляд, бюджет прийнятий саме такий, який мав би бути. Робочий варіант, так? Це нормальний робочий варіант бюджету, який далі, звичайно, буде наступному році буде коригуватися відповідно до чинного законодавства. Ми сподіваємося, що він буде збільшуватися, що доходна частина нашої області буде збільшуватися. Це буде залежати, звичайно, від роботи всіх гілок влади. Ну, загалом, дивлячись, як голосували депутати, то 103 депутати проголосували за прийняття, 10 утримались. Да, це перш за все важлива робота, яка проводилася в межсесійний період, це узгоджувальна робота. І, звичайно, що політика – це мистецтво можливого. І тут необхідно дослуховуватися до всіх думок, до бачень різних політичних партій, різних фахівців, і приходити згоди. От такої згоди і дійшла обласна рада, і тому, власне, і було таке зрозуміле голосування по прийняттю бюджету на наступний рік.
Павло, тож також на цій сесії сьогодні саме була прийнята програма соціально-економічного розвитку, так? Або ви заслухали доповідь? Ми заслухали доповідь. Це, знову ж таки, необхідна така частина роботи обласної ради, це ключова програма по соціально-економічному розвитку. Щодо цієї програми, на минулих сесіях і ще в минулому скликанні було багато дискусій. Ця програма, вона покращувалась, удосконалювались певні частини цієї програми. Я і своїми колегами теж ми брали участь в удосконаленні цієї програми. На сьогодні ми заслухали звіт за 2020 рік і прийняли поточний варіант на 2021 рік. І, звичайно, що все одно певні моменти цієї програми будуть удосконалюватися, але важливо те, що ми її прийняли, і це була дійсно необхідна умова подальшої роботи обласних органів влади. Так, ще й, наскільки я знаю, ви приймали повноваження керівництва облради. Ми обрали керівництво на минулій сесії, сьогодні ми надали повноваження голові обласної ради відповідно до чинного законодавства. Ми мали це зробити, це завжди робиться. В цьому немає нічого такого дивовижного. Тобто, звичайні робочі питання. Це звичайні робочі питання, які має робити обласна рада. Ми, власне, це зробили. Можемо зазначити, що на другій сесії, на минулій сесії 16 грудня, були обрані головою облради, обрано представника «Слуги народу» Микола Лукашук, першим заступником представника опозиційної платформи «За життя» Геннадія Гуфмана, заступником кандидата від пропозиції Ігоря Каширіна. Також депутати тоді проголосували за керівництво і персональний склад профільних комісій облради. До речі, ви в якій профільній комісії? В комісії з питань екології, як і раніше було. Павло, а скажіть, загалом ви згодні з тим, що головою облради став Микола Лукашук, Геннадій Гуфман заступником першим, заступником Ігор Каширін? Ми, звичайно, перш за все, ми висунули свого заступника, тому ми, звичайно, задоволені, що від нашої фракції є наш заступник. Але те, що стосується обрання керівництва, то це була узгоджена позиція. Знову ж таки, є певне розуміння між фракціями, тому було прийнято таке рішення. Це рішення влаштовує нашу фракцію, і, звичайно, ми вважаємо, що такий склад топ-менеджменту обласної ради буде ефективний для подальшої роботи нашої. Так, Павло, тоді розкажіть, будь ласка, щодо вашої комісії, екологічної комісії. Загалом, скільки людей в ній саме зараз? Хто головує комісію, ви чи ні? Не я очолюю комісію. Комісію очолює представник наших колег пан Курячий. І поки що не було засідання нового складу комісії. Я можу говорити тільки про те, де я брав участь в минулому скликанні. Але, звичайно, що на порядок денний найближчого засідання комісії вже є низка питань, які потрібно обговорювати. І комісія, екологічна комісія обласної ради завжди був важливим органом, одним із компонентів роботи обласної ради, тому що завжди ми і заслуховували підприємства. Комісія займається питанням і екологічної програми, тобто це екологічні програми підприємств. У нас є кілька стратегій і програм, які ми розробляли. Я в тому числі екологічного розвитку, ми говорили, до речі, на минулих ефірах про екологічну програму. Це велика екологічна програма, потім це стратегія з енергоефективності розвитку відновлюваних джерел енергії і стратегія по поводженню з твердими побутовими відходами. Тобто у нас є низка програм, по яких, власне, і працює екологічна комісія. Тому на порядок денний, звичайно, що найближчим часом, вже це буде після Нового року, будуть виноситися і ті питання, які ще залишилися за
того скликання, тобто ті, що не встигли розглянути, і, звичайно, ті нагальні питання, які маємо ставити зараз. Тому що насправді питань дуже багато, і підприємств дуже багато, яких треба заслухати, і багато питань є від громадськості, від громадської екологічної ради облдержадміністрації, від громадських організацій. Кожного дня відбуваються якісь заходи, є якісь спірні питання, є якісь дискусії. Проходили громадські слухання, наприклад, нещодавно по Дніпровському металургійному заводу. Є серйозна дискусія, продовжується навколо Придніпровської ТЕС, інших підприємств-забруднювачів. Тому це, ну, та робота, яку має проводити комісія, екологічна комісія обласної ради. Чи змінився склад комісії? Звичайно, змінився склад комісії. Наскільки набагато? Змінився, і з того скликання залишилося тільки двоє чоловік. А скільки всього членів ради? Крім мене, я зараз не пам'ятаю точно, скільки членів комісії, крім мене ще один колега залишився з минулого скликання. Зрозуміло. Да. Тобто, десятеро так членів комісії. Трошки менше, здається, 7 чи 8. Треба буде подивитися. Але ж все одно, якщо двоє залишилось, то повністю майже змінився склад. Повністю змінився склад, отже, склад і обласної ради змінився. Тому, відповідно, і склад комісії змінився. Так, так, звісно. Можливо, ще якісь питання важливі саме на цій сесії обговорювались і прийняті якісь рішення важливі? Ну, насправді, решта питань, які ми приймали, це поточні питання роботи обласної ради. Щось виділити, щоб про це говорити, я не можу, ну, крім тих питань, про які ми говорили. Тому, ну, доволі швидко ми сьогодні провели цю сесію. Але ж, в принципі, ефективно. Я впевнений, що ефективно, так. Наступна сесія, мабуть, буде вже в наступному році. Звичайно, в наступному році, і так. І після вже різдвяних, мабуть, свят. Чи загалом облрада йде на карантин, чи йде на... Облрада, звичайно, працює відповідно до чинного законодавства, і те, що стосується карантинних заходів, вона буде все робити, як відповідно до тих нормативних актів і відповідно до тих рішень, які буде приймати Верховна Рада України. Але сесія, звичайно, що буде призначена вже наступного року, можливо, в січні, можливо, в лютому. Ну, поки що цього ніхто не знає. Тобто, в принципі, комісії будуть працювати. Комісії, звичайно, що завжди будуть працювати. Загалом працюєте онлайн під час карантину? Чи є можливість у нас онлайн-засідань? Знову ж таки, можу сказати тільки з досвіду минулого скликання. Ми в минулому скликанні проводили навіть сесії в онлайн-режимі. Так, так, і комісії, у нас насправді для комісії завжди є можливість проведення в онлайн-режимі, і багато членів комісії в минулому скликанні підключались до нас в режимі онлайн. Я насправді, коли знаходився в зоні бойових дій під час своєї служби в Збройних силах, то я підключався до роботи комісії в онлайн-режимі. Саме так? Саме так. Ну, іншої можливості не було. Так, тож, Павло, ви казали, що ви зраділи, коли змінено було керівництво обладміністрації. Ну, звичайно, як... для нас це є прогресом. Ну, по-перше, це наші колеги, з якими ми тривалий час співпрацювали. І я вважаю, що пан Різниченко на цій посаді вже себе показав. Так, як пан Різниченко дуже, вже був кілька років дуже на цій ефективний. Посаді. Він і зараз дуже ефективним менеджером, який очолював облдержадміністрацію. І за часів його керування Дніпровською ОДА було дуже багато, я не буду перелічувати, але дійсно було дуже багато зроблено результативних проєктів. Тому, до речі, у нас розпочинався і наш проєкт екологічного моніторингу у співпраці якраз з ним і з його командою. І ми тоді змогли зробити такий дуже ефективний старт. Тому для нас, звичайно, це дуже позитивно. Це одна з найбільш позитивних надбань з початку каденції цієї облради. І
знову ж таки нового складу облдержадміністрації. Ну, звичайно, що мав змінитися очільник облдержадміністрації. І ми це дуже позитивно оцінюємо. І я впевнений, що вже зараз ми бачимо, наскільки ефективно співпрацює облдержадміністрація і обласна рада. Про це свідчать і результати сесії облради. І я впевнений, що незважаючи на те, що той період часу, коли попередній очільник намагався щось зробити. Пан Бондаренко головував, так? Ну, зараз, звичайно, ну, я не хочу оцінювати роботу попереднього очільника облдержадміністрації, але те, що ми бачимо тільки по показниках фінансових, ну, звичайно, навіть з урахуванням коронавірусу, цих всіх проблем з локдауном, ми бачимо те, що облдержадміністрація керувалася неефективно. І я дуже радію, що тепер прийшло ефективне, дуже досвідчене керівництво в облдержадміністрації. Комунікація з керівництвом минулим і з керівництвом... Ну, комунікація з керівництвом вже пана Різниченка у нас є нормальною, діловою, ефективною і є повне розуміння спільної роботи між облрадою і облдержадміністрацією. І те, що стосується нашого напрямку, екологічного напрямку, у нас є розуміння, спільне розуміння, як треба вирішувати проблеми охорони навколишнього середовища. Так, це дуже важливо. Так. Тож, Павло, ви казали, що ви є борцем щодо того, щоб відмовитись від друківлі на сесію різних роздаткових матеріалів. Так, так. Да. Це так? Це і мої колеги навіть саме... про це жартують. Сьогодні жартували, що я виступав 7 разів на минулому скликанні. Саме і... щодо цієї теми чи ні? Щодо того, да, ну, звичайно, саме щодо цієї теми. То я виступав багато разів по екологічних питаннях безпосередньо. Але те, що стосується друкованих матеріалів, які роздаються під час сесії, зрештою, згодом після всіх моїх виступів в минулому скликанні, ми вже прийняли в рамках регламенту, одна із статей регламенту чітко говорить про те, що матеріали надсилаються депутатам обласної ради в електронному вигляді. Отже, на сьогодні депутати вже будуть отримувати матеріали в електронному вигляді. Я сподіваюся, що секретаріат обласної ради буде виконувати регламент. А що ж сьогодні на цій сесії вийшло? Все ж ну, таки роздрукували. На цій сесії, на жаль, роздрукували. Я на цій сесії знову виступав з цього приводу і нагадав секретаріату про те, що у нас це закріплено нашим регламентом і нам абсолютно не потрібно роздруковувати папери і витрачати на це обласні кошти. Тобто у всіх є комп'ютери, планшети, телефони, все можна подивитись в електронному вигляді. Тобто бути більш екосвідомими. Ну, бути більш і екосвідомими, і просто ми маємо економити публічні кошти. Це великий обсяг публічних коштів, який йде на те, щоб роздруковувати ці матеріали. Це абсолютно не потрібно. Це дуже добре, коли депутати, взагалі чиновники, замислюються над тим, щоб економити державні кошти, бюджетні кошти. Ну, ми маємо це робити, звичайно. Тож, розкажіть, можливо, Павло, щодо екологічних тем. От ви казали, що багато людей до вас звертаються. Ну, людей дійсно багато звертається весь час до нас, так. От головні, можливо, такі проблемні питання, звісно, екологія повітря, так, ну, мабуть, це чи ні? Найбільш проблемні питання – це стандартні питання забруднення мегаполісів. Да. Угу. Це забруднення мегаполісів. Перш за все, люди звертають увагу на забруднення атмосферного повітря, тому що це дуже видно. Далі звертають увагу на забруднення поверхневих вод, тобто річок. Ну, а далі вже те, що менш так яскраво виглядає, це забруднення ґрунтів, якісь зміни в ландшафті, в рекреаційних зонах і таке інше. І, звичайно, що наша активна робота по екологічному моніторингу, вона підштовхує людей цим цікавитись. І от на сьогоднішній день я можу сказати, що таким вагомим результатом нашої роботи є те, що
ми на сьогоднішній день можемо надавати інформацію по 52 фізико-хімічним показникам довкілля. Це і вода, це 23 показники фізико-хімічних параметрів води, і 29 фізико-хімічних показників атмосферного повітря. На сьогодні ми найбільшу кількість фізико-хімічних показників в Україні ми можемо вимірювати і надавати інформацію. Ця інформація, ми завершили один з етапів проєкту по Дніпру. Ми проводили кілька місяців вимірювання майже кожного дня і майже кожної ночі. Ми проводили вимірювання стану атмосферного повітря в місті Дніпро. Крім цього, у нас була низка досліджень по вимірюванню фізико-хімічних параметрів поверхневих вод, тобто річок в місті Дніпро. І ці всі дані продовжують відвантажуватися, зараз обробляють наші фахівці, вони зараз продовжують відвантажуватися на державний сайт data.gov.ua. Тобто всі вимірювання, які відбувалися протягом цього проєкту, це спільний проєкт з Дніпровською міською радою, всі дані будуть доступні для громадськості. Я вже про це говорив, що насправді навіть деякі люди дивувалися тим, що можна звернутися до мера міста Дніпра і після звернення в абсолютно довільній формі лабораторія Центру екологічного моніторингу, пересувна лабораторія, могла виїхати на місце, за яким було зроблено заявку, і проводила там вимірювання. Ну, не завжди це місце точно співпадала широта і довгота. Звичайно, що ми робили вимірювання там, де це було логічно, там, де це було адекватно з точки зору наших протоколів і наших алгоритмів вимірювання. Але, звичайно, що це робилося поблизу тих точок, по яких робили запити громадяни. Це, насправді, перший в Україні такий кейс, такий досвід, коли громадяни в місті звертаються до мера міста і проводяться отакі фізико-хімічні вимірювання фізико-хімічних параметрів. Зараз це теж ця опція доступна? Зараз ця опція доступна. Ми просто зараз завершили низку вимірювань, тому що неможливо робити це прямо кожного дня. Тобто є певні у нас процедури, є певні алгоритми. На сьогодні ми завершили етап цього проєкту. Ми сподіваємося, що з нового року ми знову розпочнемо цією мобільною лабораторією проводити дослідження. Де дивитися взагалом ось інформацію щодо виїздів лабораторії? Те, що стосується виїздів, ми не публікуємо наперед цю інформацію. По-перше, через те, що ми не завжди хочемо, щоб підприємства були готові до того, що ми будемо робити ці вимірювання. Я не кажу, що ми приховуємо інформацію про те, коли ми виїжджаємо і куди ми виїжджаємо. Звичайно, що вся інформація, вона є доступною для громадськості. І це принцип Центру екологічного моніторингу, власне, і для цього створювався як інструмент Орхуської конвенції. Конвенції про доступ до інформації, доступ до правосуддя і участі громадськості в прийнятті рішень. Тому вся інформація є абсолютно доступною. І, як правило, ми говоримо вже постфактум, що ми виїхали на якесь місце, ми зробили ці вимірювання і відвантажуємо цю інформацію в необробленому вигляді, в обробленому вигляді. Звичайно, що цією інформацією потім можуть користуватися і науковці, які проводять дослідження, готують якісь наукові статті, і студенти, і експерти, просто зацікавлена громадськість. Ця інформація доступна в тому вигляді, як вона є. Тобто от ми проводимо вимірювання і ці всі дані відвантажуємо в робочому порядку. Крім цього, звичайно, що ми продовжуємо надавати інформацію в режимі онлайн із стаціонарних станцій. І це 14 стаціонарних станцій Центру екологічного моніторингу. Зараз буде вже включена станція по дослідженню поверхневих вод, але зважаючи на те, що
на зимовий період обладнання має бути підняте з під води, тому що це зимовий період. Дослідження в нашій кліматичній зоні ми цього поки що за тих технічних умов, які ми маємо, ми не можемо робити. Ну, це просто клімат у нас такий. Якщо б ми жили, скажімо, в Африці, це було трошки легше. Але вже це все працює, вже дані відвантажуються в тестовому режимі. І спочатку вже нового сезону, теплого сезону, ми вже зможемо проводити, вже надавати таку інформацію. І те, що стосується референтної станції, буде запущено. Так, ми з вами говорили про це на минулому ефірі. Зараз ми над цим працюємо. З наступного року, я думаю, що ці дані вже будуть доступні. З початку наступного року дані мають бути доступні для громадськості. Тобто в Дніпрі запрацює високоточно вимірювальна станція? Ну, запрацює ще одна станція. Ну, тому що пересувна лабораторія високоточна, ми проводили сотні вимірювань, надавали інформацію. Зараз запрацює стаціонарна станція. І згодом будемо вже планувати, що ще треба побудувати в Дніпрі для того, щоб надавати якомога більше інформації про стан довкілля для громадян. Павло, ви також раніше приходили і розповідали про те, що в цьому році вже буде запущена мапа екомоніторингу, яка з'явиться і буде показувати загалом всю екологічну ситуацію на Дніпропетровщині, і в якій будуть висвітлюватись не лише дані державних служб, а ще й дані різних громадських організацій, екологічних, так би мовити, станцій. Мапа екологічного моніторингу вже знаходиться в тестовому режимі. Вже можна подивитись. Вже все запрограмовано, вже все відпрацьовано. І я думаю, що найближчим часом ми будемо робити презентацію. Ми запросимо журналістів, ми покажемо, розкажемо, де це знаходиться. І ми будемо надавати лінки. Я впевнений, що буде лінки і на вебсайтах органів державної влади, на сайтах новин. І всі зможуть скористатися цим сервісом. І цей сервіс буде тільки наповнюватися, покращуватися, удосконалюватися, тому що там немає меж для того, щоб надавати туди інформацію. Аналізувати, надавати, інформувати. Тому що там, скажімо так, ми робимо такий конструктор, на базі якого можна буде будувати і надавати великі обсяги даних. І великий масив даних, це буде стосуватися не тільки автоматизованих станцій, які надають інформацію про стан довкілля, але це буде стосуватися і інших даних, які стосуються довкілля. Це і заповідники, це і звалища, це і підприємства, і таке інше. Тобто це буде загальна така картина ситуації на Дніпропетровщині, екологічної ситуації? На Дніпропетровщині, так, звичайно. Тому що та концепція екологічного моніторингу, яку ми закладали на початку створення Центру екологічного моніторингу, у нас там багато є, ми про це говорили, у вас тут в цій студії, у нас є багато компонентів цього моніторингу. Це не тільки атмосферне повітря і вода, якими ми зараз вже займаємося і надаємо інформацію, але і подальші сфери, це і заповідники, це і ґрунт, і таке інше. Так, дуже дякую вам за інформацію щодо сесії, щодо екології, екологічного моніторингу і загалом роботи екологічної комісії облради. Так що дякую ще вам. Побачимось. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий Open TV Media», YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!